Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі «Наше право». Давайте розбиратися. Допоможе нам у цьому адвокат Ярослав Кулик. Добрий день, пане Ярослав. Самочинне будівництво при деяких обставинах може підлягати знесенню. Законення самочинного будівництва – це вже є проблема. Тому що, по-перше, вона належним чином законодавчо не врегульована. Олександр з Борисполя пише, знаю, що з оформленням самочинно побудованого будинку багато проблем. Тому, щоб їх уникнути, хочу дізнатися, які потрібні документи, щоб розпочати будівництво будинку. У мене є земельна ділянка на 10 соток, цільове призначення якої для ведення індивідуального садівництва. Чи можу я на цій земельній ділянці побудувати будинок, якщо так, що для цього потрібно? Ну, от що ви порадили Олександру? Маючи земельну ділянку з таким видом цільового призначення, Олександр може побудувати на ній або дачний будинок, або садовий будинок. Що дійсно простіше? Побудувати будинок, а потім оформлювати його як, ну, скажімо, самочинне будівництво? Чи спочатку оформити всі документи і вже потім будувати? Ну, звичайно, простіше і надійніше спочатку оформити всі документи, які дають право на проведення будівельних робіт, побудувати цей будинок, потім ввести його в експлуатацію, потім зареєструвати право власності, тоді людина, ну, знову ж таки, не несе додаткових витрат на сплату штрафів і не несе ризиків те, що, скажімо, якщо він, ну, це самочинне будівництво, то не несе ризиків про те, що воно може бути знесене. У мене особисто була практика, коли люди стверджували, що вони побудували будинок у 2012 році, але, ну, тут є нюанси. Він може побудований де-факто у 2012 році, де-юре може побудований раніше. Оформлений пізніше, так? Да? Оформлений пізніше, там деякі документи. І, в принципі, ну, якщо розібратися з даною ситуацією, то, можливо, і можна цей будинок провести, узаконення його по цій спрощеній процедурі. Про правовий режим самочинного будівництва. Якщо коротко, то в будь-якому випадку, якщо є самочинне будівництво, якщо воно побудоване у разі істотного відхилення від проекту, що суперечить суспільним інтересам або порушує якісь права та законні інтереси заважає інших осіб, сусідам, так? Заважає сусідам там, чи якимось іншим чином, то за позовом органів державної влади, органів місцевого самоврядування чи тих осіб, які права яких порушені, суд, по-перше, зобов'язаний винести рішення, в якому зобов'язати ту особу, яка здійснила самочинне будівництво, провести відповідну перебудову. Коли ж ця перебудова неможлива, або коли особа відмовляється таку перебудову провести, тільки після того суд вже може винести рішення про знесення даного самочинного будівництва.